А, початку ми так. На нових марках «Зброя перемоги» зображена зброя, яку використовує українська армія. Це Вільха, Нептун, Стугна, Байректар, Джавелін, Хаймерс. Тернополянин Олег Мельничук купує марки у подарунок для друга історика, який їх колекціонує. Я став щасливим володарем нових розроблених марочок. Це сучасна наша зброя. Досить ефективно, досить непогано виглядає. Дизайн простий, лаконічний і в стилі. Надіюся, зброя допоможе нашій армії перемогти окупантів. Так що разом з цією зброєю здобудемо перемогу. Олександр Пугачов, переселенець з Донецька, каже, колекціонує марки, які виходили після повномасштабного вторгнення. Я сьогодні придбав ось такі листівки, погасив їх. Ось марку «Зброя для перемоги», для того, щоб підтримувати наші ЗСУ героїчні і наблизити перемогу. Дуже гарно. Мені дуже подобалася ця зброя, наша зброя перемоги, яка дуже скоро до нас прийде. З Козови на спецпогашення приїхав філателіст Володимир Шкільний. Він колекціонує марки 47 років. Ну, марки хороші, добре, гарно зроблені, зі смаком. Харукія зробили брати ці марки. Все зараз, що зв'язано з армією, воно все особливе, тому що армія любима серед народу, захищає нас, може знищить цього. Надіємося, що таке знищить супостата. Марку розробили до Дня Збройних сил України, розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. За її словами, тираж аркушу з 6 марками – 200 тисяч примірників. Вартість одного аркуша – 90 гривень. Вартість входить благодійний внесок, це 18 гривень з кожного аркуша, які будуть потім перераховані на підтримку Збройних сил України. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.